Стійку артроскопічно з набором інструментарію придбали в рамках співпраці Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України та Світового банку. Согласно цьому гранту. Згідно гранту, лікарня отримує можливість оперувати на досить високому професійному рівні. На сучасному обладнанні патологію колінних суглобів, ліктьових суглобів, великих суглобів людини. За допомогою міні-інвазивних методик, так званої артроскопії. Це призведе до того, що буде скорочено ліжкодень. Для хворого це швидша виписка, це менша інвалідизація. Передача апарату відбулась в операційній, де він працюватиме. Ця стійка призначена для лікування захворювань суглобів, великих, як коліний, тазостегновий, гомілковостопний і дрібних, ліктьовий суглоб, променезап'ястковий. Ми почнемо з колінного суглоба, це початок артроскопії. Починається з колінного суглоба, все інше – це вже більш серйозний рівень. Але я думаю, що ми до нього дійдемо. Продемонстрували роботу апарату та його інструментарію на болгарському перці. Інструмент, який держить доктор, це відеоконтроль во время операції. А це сам непосредственно інструмент, який виконує маніпуляції на зв'язках і на менісках. Тобто він вигризає ті меніски, які повреждені, і з допомогою дополнительного інструментарію, який ми плануємо теж допрести для апгрейду цієї системи, ще і може робити пластики зв'язочного апарату. Артроскопічну стійку почнуть використовувати з 1 березня. До того лікарі ще тренуватимуться. Оперативне втручання з новим апаратом буде безкоштовним для внутрішньо переміщених осіб, учасників та інвалідів антитерористичної операції. Для всіх інших буде розроблено ціни, в яких враховуватиметься лише вартість витратних матеріалів. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.